Знаєте, це відчуття, коли ви заходите в Інстаграм буквально на хвилину, а приходите до тями через годину, розглядаючи, як хтось у Малайзії готує вуличну їжу. Ви не хотіли цього дивитися. Вам це не було потрібно. Але ви там опинилися. Ми звикли звинувачувати себе у відсутності волі. Мовляв, я лінивий, я не можу зібратися. Але правда в тому, що проти вашої волі виставлено армію суперкомп'ютерів. У 2026 році це вже не просто соцмережі. Це високоточна зброя, націлена на ваш мозок. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ми стали поколінням, яке розучилося нудьгувати, і як наша префронтальна кора стала заручником у цій грі. Дофамін – це не про задоволення. Давайте розберемося з головним міфом. Більшість думає, що дофамін – це коли тобі по кайфу. Насправді дофамін, або це гормон О, а що там далі? Це свербіж, який змушує вас чухатися. Уявіть стародавню людину. Вона бачить кущ з ягодами. Дофамін б'є в мозок. Йди туди, там може бути їжа. Вона з'їдає ягоду, отримує опіоїди, справжнє задоволення. Але сьогодні ми застрягли на етапі бігу до куща. Ми свайпаємо стрічку не заради того, що бачимо, а заради надії, що наступне відео буде кращим. Ми підсіли на процес пошуку, а не на результат. Це як намагатися вгамувати спрагу солоною водою. Чим більше п'єш, тим більше хочеться. У вашій голові є дорослий і дитина. Дорослий – це префронтальна кора. Вона каже, нам треба дописати звіт, це важливо для кар'єри. Дитина – це лімбічна система. Вона хоче яскраву картинку прямо зараз. Коли ви дивитеся 15-секундні ролики, ваш директор засинає. Йому просто немає чого робити. Алгоритм вже все вирішив за нього. Проблема в тому, що мозок працює за принципом «use it or lose it» – використовуй або втратиш. Якщо ви не напружуєте м'яз концентрації, він атрофується. У 2026-му ми бачимо наслідки. Люди не можуть подивитися фільм без телефону в руках. Мозок став настільки ледачим, що будь-яка пауза довше 3 секунд сприймається як фізичний біль. Нейропластичність – це палиця з 2 кінцями. Ми звикли думати, що нейропластичність – це круто. Ми можемо вчитися новому, але вона працює і в зворотний бік. Ви буквально перепрошиваєте свій мозок бути поверхневим. Кожен раз, коли ви перемикаєте увагу, ви зміцнюєте зв'язки, що відповідають за розсіяність. Ви стаєте атлетом у дисципліні ні на чому не зупинятися. Дослідження показують, що навіть якщо телефон просто лежить екраном донизу на столі, ваша когнітивна здатність падає. Частина вашого ресурсу вже зарезервована під очікування, а раптом хтось написав. Ми втратили стан потоку. А без потоку неможливе велике мистецтво, глибока наука чи справжнє кохання. Важливо зрозуміти, проти вас працюють тисячі інженерів та найпотужніші суперкомп'ютери. Чому контент стає все тупішим і швидшим? Бо алгоритм не має моралі. Він має лише одну мету – ретеншн, утримання. Якщо інтелектуальне відео змушує вас задуматися, ви відводите очі від екрана. Для алгоритму це програш. Тому він буде підсовувати те, що викликає чистий рефлекс – страх, гнів або хтивість. Ми живемо в бульбашці, де світ здається шаленим, бо спокійні речі не збирають перегляди. Це викривлює нашу картину реальності. Ми починаємо думати, що життя – це низка хайпів, хоча насправді життя – це те, що відбувається між повідомленнями.
Як вижити? Рецепт для 2026 року. Я не буду казати вам «викиньте телефон», це неможливо. Але ми можемо навчитися цифровій гігієні. По-перше, поверніть нудьгу. Коли стоїте в черзі, не діставайте телефон. Просто стійте. Дайте мозку перетравити інформацію. По-друге, монозадачність. Робіть одну річ за раз. Якщо їсти – їжте. Якщо дивитесь кіно – дивіться кіно, без фонових вкладок. По-третє, сенсорна депривація. Хоча б годину перед сном і годину після пробудження будьте в офлайні. Вашому мозку потрібен безпечний порт, де на нього ніхто не полює. Знаєте, яка головна розкіш майбутнього? Не дорогі авто чи годинники. Найбільшою розкішшю буде здатність зосередитися на одній речі протягом години. Ті, хто збереже цей навик, будуть створювати світ. Всі інші будуть лише натискати на кнопки, які для них підготували. Вибір, як завжди, за вами. Але пам'ятайте, якщо ви не платите за продукт, то продукт – це ви. Бережіть свою увагу. Це єдине, що насправді вам належить.